Сезон зариблення на Херсонщині. Там у Дніпро, аби річка не заростала і не цвіла, випускають мальків риб, які поїдають планктон та водорості. Цьогоріч у ставках місцевого рибозаводу виростили понад 6 мільйонів рибин. Як усе відбувалось, бачила на власні очі Олена Ваніна. Так виглядає рибне місце у прямому сенсі цього слова. Завод по розведенню риб – це понад 600 гектарів ставків, де вирощують мальків для зариблення Дніпра. Білий товстолов – це короб. А це амур? Це білий амур. Мальки з ікринок росли 5 місяців. Зараз воду зі ставків разом з рибою зливають в одне місце. В одному такому сачку – 50 кілограмів рибинок. З июня місяць. За такої рибки виростили таку гарну, красиву рибку. Потім вона яка буде? Потім вона виростає. І 10 кіл, і 20, і 15. Потім рибу зважують і спеціальними машинами везуть до річки. Для висадки є кілька пунктів. Весь процес контролює екоінспекція та рибоохоронний патруль. До річки нових жителів запускають через спеціальні рукави. Тут, у заплаві Дніпра, мальки трохи заспокояться і підуть у велике плавання. Кілька рибзаводів, які вже понад півстоліття штучно розводять рибу, створили на Херсонщині після того, як Дніпро перегородили гідроелектростанції, які зменшили силу течії і порушили процеси розмноження риби. Коропів, амурів і товстолобів випускають, щоб рятували річку від цвітіння. Було прийнято рішення для будівництва цих заводів, на яких штучним образом відтворюються біологічні меліоранти, а саме це товстолобики і білий амур, які, на жаль, в нашому середовищі самостійно не можуть відтворюватися. Білий амур вживає їжу – це очерет, рдест, рязку, макрофіти – це водна рослинність, яка занурена в воді. А білий товстолобик виїдає фітопланктон. Це фітопланктон, який призводить до цвітіння води. Це синьо-зелені водорослі. Понад 6 мільйонів рибин будуть партіями випускати до річки упродовж 2 місяців. Херсонські мальки поїдуть також до Запоріжжя та Миколаєва. А торік таким чином рибу розвезли у водойми 8 областей України. Рости рибка велика. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, Спецкор 2+2.